Золошлакові відходи, як відомо, цінна сировина, яка широко використовується у світі для будівництва доріг. В Україні, на жаль, немає ані досвіду застосування цих матеріалів у дорожньому будівництві, ані достатнього фінансування таких робіт. У той же час лише на золовідвалах ДТЕК Бурштинської ТЕС накопичено понад 37 мільйонів тонн цієї сировини. А саме підприємство має необхідні експертні висновки для використання золошлакових матеріалів у дорожньому будівництві. Зокрема, питання накопичення відходів такого виробництва актуально для всіх теплоелектростанцій і може бути за співпраці з місцевою владою вирішено і принести користь в розбудові доріг. Тому саме компанія ДТЕК виступила ініціатором підготовки пілотного проєкту капітального ремонту 9-кілометрової ділянки дороги Бурштин-Користовичі-Куропатники, що у Галицькому районі. Подробиці у сюжеті. Сільський голова Іван Борисохоч розповідає про те, що дасть жителям Коростовичів і Куропатник реалізація проєкту з будівництва дороги до їхніх населених пунктів. Куростовичок – заповідник Касова гора. Далі б ми розвивали, якщо б була дорога, далі б розвивали туризм. В Куропатниках також знайшли теж є гора Камінь, заповідник, теж заповідник. Знайшли там рідкісну рослину, як на цю Україну рідкісний вид осоки. В Куропатниках церква побудована 1887 року. Так ми могли б відкрити, так як музей. Плюс, звичайно, економічні перспективи, адже стан доріг на цій ділянці, як і загалом у селах Прикарпаття, жахливий. А застосування нових технологій з їх будівництва – це ще й висока якість доріг і тривалість їх експлуатації, оскільки золошлаковий матеріал має низку переваг. Він морозостійкий, він має добрий дренаж, і фактично це є така бетонна суміш, яка під дією вологи укріпляється, і ця дорога має набагато довший термін служби при 30-відсотковій економії на будівництво, власне. Якщо така технологія укладки доріг буде запропонована, безумовно, це суттєво вплине не тільки на те, що в нас з'являться додатково дороги, в першу чергу в Галицькому районі, але це, крім того, дуже позитивно вплине на покращення екологічної ситуації, особливо на території тих сіл, де знаходяться золовідвали. Наше завдання – утилізувати золу. Її можна використати при укладці доріг. Про необхідність підтримки проєктів з утилізації золошлакових відходів на державному рівні йшла мова й на засіданні обласної екологічної комісії, яка проходила у Галичі. На нашому регіональному рівні десь ми не зможемо вирішити цього питання повністю. Тут повинні бути державні програми. Але я підтримую десь науковців з тої сторони, що ми повинні дати поштовх для якраз врегулювання цих питань. Ініціатива ДТЕК Бурштинської ТЕС, власне кажучи, є таким поштовхом з огляду на перспективу дорожнього будівництва. Перспектива використання цих відходів, вона є там перспективою наступних 5-10 років, коли в Україні почнеться активне будівництво автобанів і доріг. Да, там це буде надзвичайно активно використовуватись, так само, як це відбувається у Франції, Сполучених Штатах Америки і так далі. Тобто в тих країнах, де ці технології вже абсолютно використовуються. Вагомою є і екологічна складова таких проєктів. Повинні бути заключення екологічні, а вони також є. І там нема нічого шкідливого. Сполучені Штати вже давно будують такі дороги з тих відходів. В Європі починають будувати Голландія, Польща. Ми зможемо не накопичувати на золошлакових наших на сховищах ці відходи, а успішно їх використовувати. Європа це використовує, а в Європі значно вищі вимоги до екології, ніж в нас. В розвинутих країнах Європи від 80 до 100% золошлакових відходів вони успішно використовуються в будівельних технологіях. Підтримує будівництво дороги з золошлакових відходів і Галицька районна рада. Ми готові, звичайно, якщо буде потрібно підставити плече, районна рада розгляне це питання. Наразі в районі виготовляється проєктно-кошторисна документація на будівництво такої дороги. Пілотний проєкт розробляється і в сусідній Львівській області. Там у цьому році за кошти ДТЕК здійснюється розробка проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт дороги залізнична станція Добротвір по селу Кошаківське в напрямку села Рогалі з використанням золошлаків Добротвірської ТЕС.